Справу 16-річного Миколи із Харкова, призвідника смертельної аварії торік у жовтні, розглядатиме суддя, яка раніше вберегла цього ж підлітка від тюрми – Тетяна Янцовська. У липні 2021-го вона вже розглядала провадження, де фігурантом був Микола. Тоді за стрілянину в торговельному центрі з двома пораненими вона дала підлітку 2 роки умовно. Представник потерпілих у справі ДТП Ігор Черняк каже, що захист вивчає питання відводу судді. Експертиза встановила, саме підліток був за кермом «Інфініті». Авто було справне. А от адвокатка Миколи Інна Данилова заявляє, що в крові загиблого водія «Шевроле» Ігоря Носова знайшли алкоголь. Представник потерпілих наполягає, що сп'яніння Носова не причина його смерті. Водій загинув від удару «Інфініті», що принеслася на червоний зі швидкістю 180 км на годину. Нагадаю, аварія сталася 26 жовтня на проспекті Гагаріна у Харкові. Підлітку, який кермував «Інфініті», загрожує до 8 років тюрми.